У Чернігові почастішили крадіжки кришок від люків оглядових колодязів. Лише з початку 2017 року у місті поцупили 78 кришок комунального підприємства «Чернігівводоканал». Якщо враховувати вкрадені кришки з люків, які належать приватним особам, зв'язківцям, тепло- та газопостачальним організаціям, рахунок буде йти на сотні. Зникають кришки не лише з пішохідної зони, а й навіть з проїжджої частини, що становить небезпеку для пішоходів і водіїв. Хочу звернутися до жителів нашого міста. Там із проханням, якщо ви виявили десь відкритий люк, то відразу телефонуйте до диспетчерської служби комунального підприємства «Чернігівводоканал» за номером 67-67-87. Ми працюємо цілодобово, без перерв і без вихідних. Виїжджаємо на місце дуже оперативно. Якщо це наш колодязь відкритий, то відразу його закриваємо і викликаємо поліцію. Якщо це колодязь на нашому балансі, то ми його обгороджуємо, сповіщаємо власнику, ну також викликаємо поліцію. На балансі комунального підприємства «Чернігівводоканал» знаходиться 40 тисяч колодязів, тож прослідкувати стан люку на кожному практично неможливо. Хоча й перевірки проводяться щомісячно. Наслідки дій зловмисників комунальники намагаються ліквідовувати якнайшвидше. Відкриті колодязі закривають іншими кришками чи бетонними плитами. Проте злодії крадуть люки навіть біля шкіл, де велике скупчення дітей. Люки крадуть навіть на території навчальних закладів. Наприклад, 31 серпня перед 1 вересня було вкрадено 5 люків на території 16-ї школи. Це несе дуже велику загрозу для життя та здоров'я дітей. Добре, що швидко виявили, виїхали і накрили. Вага кришки люку складає 32 кілограми, тож вкрасти один, а тим паче декілька, досить непросто. У пунктах металобрухту вартість однієї кришки сягає близько 100 гривень. Але з початку року 78 вкрадених було знайдено лише 3, нарікають працівники «Чернігівводоканалу». Стаття 185, частина 1 Кримінального кодексу України, це крадіжка, яка передбачає також і терміни ув'язнення до 3 років позбавлення волі. На даний час у нас є 4 чоловіка, які проходять по справам. По викраденню цих люків встановлено у нас і по гарячих слідах затримані громадяни є, і також за допомогою оперативних заходів, які проводили слідчо-оперативні підрозділи. За даними правоохоронців, кришки крадуть люди, які ведуть асоціальний спосіб життя і не мають постійного місця проживання. Але ж крадіжка кришки каналізаційного люку може коштувати людині життя. Ясно, що ногу можна зламати. Так можна ж пластмасові поставити. Їх, по-моєму, не так уже не дорогі, щоб поміняти ці металічні люки на пластмасові. Звісно, то сімся отрицательно, але я, чесно, не наблюдала, у нас во дворі якби все закрито. Співробітники комунального підприємства «Чернігівводоканал» закликають громадян не бути байдужими та допомогти встановити особи крадіїв. Інформацію щодо крадіжки люків повідомляти Національній поліції за телефоном 102 або до диспетчерської служби комунального підприємства «Чернігівводоканал» за телефоном 67 67 87 цілодобово.